Всім привіт, друзі! Справді, мене звати Богдан Буткевич, і зараз будемо говорити з черговим дуже цікавим гостем про дуже важливі речі. І сьогодні ми поговоримо з людиною, яку, ну, знову ж таки, ну, зазвичай, коли до нас приходять люди, пов'язані з війною, завжди хочеться сказати, та невже в Україні може бути хоч хтось, хто цю людину не знає. Ну, якщо такі є, то, я думаю, після сьогоднішнього ефіру точно їх не залишиться. Чому? Тому що ця людина вже дуже давно, скажімо так, воює і на інформаційному, і на абсолютно бойовому фронті, а також є, так би мовити, голосом, речником от дуже важливої волонтерської організації, про яку, я думаю, ви чули, «Інформнапалм», яка вже понад, ну, 8 років, фактично, з самого початку російської агресії, постійно займається, знаєте, такими дуже цікавими дослідженнями, і осінніми дослідженнями, інформаційними дослідженнями всього, що пов'язано з російською агресією в усіх формах цієї агресії. І от зараз ми якраз поговоримо з людиною, яка, повторюсь, є голосом, речником цієї спільноти, і звуть цю людину Михайло Макарук. Привіт, пане Михайло! Пане Богдане. Привіт. Радий, що у тебе знайшовся час, бо ти дуже зайнята людина, тому дякую тобі, що ти приділив увагу і можливість з тобою поспілкуватися. А то поговорили з вашим провідним аналітиком, паном Павлушком, тиждень тому. Тепер не дійшов черга до тебе. Я думаю, що ми тепер в п'ятницю будемо когось з «Інформнапалму» по-любому тягати, кого тільки зможемо дістати. Напевно, наступним треба буде вашого очільника Романа Бурка запрошувати. Ой, що ж я всі плани видав заздалегідь. Ну ладно, менше з тим. Дивись, тоді до діла. У мене до тебе є кілька дуже важливих питань, дуже цікава твоя оцінка. Ну, насправді, я не з цього хотів розпочинати, але от сьогодні у нас Служба безпеки України повідомила про, о боже мій, що Андрій Деркач, виявляється, російський агент. Я просто згадую, скільки разів ви про це писали. Пам'ятаю, що ти ще, здається, роки 2 тому «Інформнапалм» от такі величезні дослідження викладав про цього витурка. Мало того, я нагадаю, що Андрій Деркач перебуває під прямими американськими санкціями. І американці його напряму назвали російським агентом ще, здається, в вересні 2020 року, при Трампі навіть. І тут, нарешті, Служба безпеки України в червні 2022 року, рівно на четвертій роковини початку широкомасштабного вторгнення, визнає той факт, який, мені здається, відомий будь-кому, хоч трошки, хто цікавиться політикою, що Андрій Деркач є російський агент. Як ти це прокоментуєш? І головне питання навіть таке. Скільки таких ще деркачів, як тобі здається, лишається в Україні? Матюкатись можна? Можна, але не нужно. Що це мені говорить? По-перше, те, що якщо довго щось тюкать, то получиться. Розумієш, ми ж не тільки виписали дослідження і забили на нього. Ні, була далі інша робота. Другий аспект говорить, що Баканов такий чорт. Профнепригодний. Профнепригодний, який доказав цю профнепригодність, і його відставка з провалами в кадрових рішень, що призвели до великих територіальних втрат на півдні нашої країни, вже перезріла. Інший момент в тому, що давайте згадаємо, а хто ж був папа в Андрюші Деркача? А часом не той самий генерал Деркач, так, який був на чолі СБУ. І тут варто перевіряти ще і вже бігом його агентуру, в тому числі його людей впливу в інших силових відомствах. Пане Михайло, ти зараз вступаєш на дуже небезпечний ґрунт. Я ще пам'ятаю, тільки починав працювати журналістом у 2005 році. Пам'ятаю, як товариш Деркач-старший бігав і всім доводив, що він не мав ніякого стосунку ні до вбивства Гонгадзе, ні до справ ніяких. Хоча всі його в цьому, звісно, напряму звинувачували. В дуже багатьох речах і російських спецопераціях на території України. Дивися, а скільки ще таких деркачів є? От давай от відверто я тобі от повністю ексклюзив, як наведу. 4 дні тому команда «Інформнапалм» опублікувала своє дослідження, яке робило останніх 3 місяці про російську компанію 1xBet, як вона заходить на ринок України. Це наступне питання було до тебе якраз про це. В цьому дослідженні ми довели, що це кончені кацапи, які лізуть сюди. В Україні кацапський бізнес має бути в одному вигляді забороненим. Повністю. Вони розповідають, що вони кіпріоти. Окей, ми почали дивитися. 3 засновника з Брянська, яких буцімто на них видали ордера на арешт в Росії, спокійно уїхали в проросійський Кіпр і там займаються будівництвом. Проте, при цьому всьому, якби, знаєш, чуваки, які займаються доволі прибутковою справою в інтернет-сегменті, а один з них був замом чи очільником Брянської області, типу аналогу нашого кіберполіції, спокійно виїжджає з Росії. Правда? Вже смішно. При цьому всьому дочірня ставка російська, 1x-ставка, фінансує напряму такі проекти, як «Юнармія» та «Російська армія». Це в період війни. Це туди, куди зараз дітей в Маріуполі заганяють силою, до речі. Так, точно. На суму вже вся загальна допомога російським силовим структурам вклала більше, ніж за нашим інсайдом, 250 мільйонів доларів. При цьому всьому ці товариші сюди заходять під явним чимось лобі. І тепер я заявляю на всю країну, що у нас є факти прямого тиску на нашу спільноту через деяких посадових осіб з Офісу Президента, які дзвонять іншим видавням інтернет, які беруть наше розповсюдження, наше дослідження для своїх ЗМІ, і намагаються вести інформаційний бан на них. Хто це? У нас є інсайт Служби безпеки України, що це люди з Департаменту комунікацій Офісу Президента. Департаменту комунікацій. Це той, що очолює пан Подоляк? Чи хто? Ні, це там щось інше, там інша людина. Подоляк таким займатися не буде, це на його рівень. Я впевнений, що після цього ефіру він, коли про це дізнається, то будуть великі розборки. Ой, да ладно. Ти знаєш, я в це вірю. Інший момент, що на даний момент ми описали тільки одного службовця в цій статті, який зобов'язаний. Це проросійський елемент, який зв'язаний з Бабаковим, таким народним депутатом Госдуми, Лужніковської бандитської групіровки, якого звати Боря Баум, який у нас відповідає за весь ігровий бізнес. І тут, бачиш, якось карти сходяться. Більш того, в ході цього дослідження нам стало відомо, що Служба безпеки України теж отримала там через якісь непонятні накази, але офіцери толкові і порядні послали їх куди подалі, щоб інформаційний бан на інформнапал на це дослідження вести. І це ми бачимо ознаки певної протидії. Проте далі пішло веселіше. Борис Баум, нікому невідомий кацапський чорт, видає в себе в пості в Фейсбуці, що проти нього здійснюється ряд заказних матеріалів. І тут у мене, вибачте за мою французьку, є унилий лайновий чорт Баум, який приїхав в Кацапляндії і тут намагається працювати рішалою. І спільнота інформнапал, яка за 8 років своєї репутації ніхто не може нічого сказати лихого. І в мене питання, він не зазнався там? Про це ще не все. Країл – це якраз ця структура, яка має слідкувати за ігорним бізнесом, видає Країл, видає офіційний пост, що і повідомлення, що ми здійснили перевірку і 1xBet – це не пов'язано з Кацапом. У мене вже таке питання. У нас Країл – це Служба безпеки України, це Національна поліція, це який розвідорган. А знаєте, в чому сенс? Що куратор Країлу, Борис Баум, курірує і ось цю 1xBet заводить сюди. Тобто сам цар, знаєш, це дуже смішно, коли Кацап не побачив Кацапа. Я кажу це на все країну. І в мене, знаєш, які висновки? Як казав Лесь Подвірянський, ітоги підведемо, помниш? А ітоги дуже прості. Наша спільнота, я як речник можу сказати, що ми глибоко обурені такою поведінкою деяких державних посадовців. Ми не залишимо це просто так. А компанії 1xBet і її кураторам ми можемо побажати місце в санкційному списку. Це перша наша ціль, і я говорю про це публічно. Друга наша ціль – це позбавлення ліцензії даної компанії. І третє – проведення службових розслідувань відносно тих посадових осіб, які чинили тиск на нашу волонтерську спільноту. Вибачте, в період війни я пам'ятаю, багато часів наша спільнота започаткувала з часів Петра Олексійовича. Але такої херні ніколи не було. Ми глибоко обурені. Слухай, супер, дякую, що ти, я просто хотів там окремо спитати, у вас там два, напевно, останні таких найголосніших розслідування, це от те, що ти щойно розповів. А друге, у вас було дуже круте розслідування з приводу того, що деякі чудові наші франко-німецькі друзі продовжують в умовах нібито санкцій співпрацю з Росією. До речі, може про це розкажеш дослідження теж? Так, я буду, ти знаєш, я буду радий. Дивіться. Є такі класні чуваки з Ради економічної безпеки, і вони досліджують теж санкційні певні устої, кого треба загнати під санкції, хто є рашистський бізнес в Україні. Я вважаю, це свята справа і потрібна, бо хороших русських в Україні не має бути загалом. Їх просто в тепловізорі не видно, хороших русських, вони тепло не випромірюють. І ми почали разом робити дослідження на предмет того, як швейцарські, німецькі, італійські компанії допомагають обходити санкції. І ми були прикро вражені, коли доволі велика кількість компаній, посилаючись на те, що це не військові товари, поставляють супутні товари для створення зброї проти України. Сюди входять такі російські корпорації, як завод «Іжмаш», Государственна авіастроїтельна компанія, «Уралвагон» – це танки-виробник, І ці компанії допомагають там, ви знаєте, не створювати там якусь там бронетехніку. Ні, це модернізація міжконтинентальних бомбардувальників типу Ту-160М і Ту-22М3. Це саме з цих бомбардувальників регулярно бомблять ракетами Х-45, Х-55 Україну зараз. Це є розробка і допомога в підводній зброї. Це є електроніка для начинки ракет, радіолокаційних комплексів. В тому числі одні з компаній напряму працюють з концерном «Алмаз Антей». Клас, клас. І вони розповідають, ні, ми ж не поставляємо зброю, ми поставляємо там двигуни, верстати, з яких потім роблять зброю, але ми не поставляємо зброю. Це от в останні 4 місяці ти маєш на увазі, тобто вже після всіх санкцій, після всього, так? Так, це ще й до цього було, але це під час цих санкцій, що найбільше обурило. Розумієш, от Паша Кащук, відомий український волонтер і блогер, зробив дуже чудову річ, коли він розложив просто на молекули, показуючи, як французька корпорація Thales вчетно до вбивства українців. Там зараз кіпіші дуже великі. Те ж саме зараз роблять з італійцями, з усіма. Це... Тут треба подяку віддати от, в реакції на ці публікації, перш за все, отім українцям і українкам, які виїхали під час війни, і нашій діаспорі, яка тримає в кулаку і наносить такий потужний удар. Оце низький шана і уклін, які проводять безпосередні акції прямої дії, як це кажеться, там на місцях. І це дуже круто, я скажу відверто. Я маю надію, що по нашим... кацапським ні та товаришем з 1xBet буде пройдено те ж саме. Я тобі серйозно кажу, для мене це друга баталія, як для з Яндексом. Ти пам'ятаєш, коли в 2017 році Інформнапалм просто піддали, розгромлював, і нам теж розповідали, ані які не русські, ані нідерландська компанія. Угу. Такі, як китайці. Потім, коли вже доказали ми їхню причетність до багатьох процесів, їх загнали під санкції, то відразу прибігла купа десятків чиновників, політиків, які почали розповідати, що ми завалили Яндекс. Причому в цьому у мене є випадок, що один з чортів, який зараз там намагається бути при владі, топив проти Яндекса, щоб ми його не чіпали. А коли прийшов до певної посади, розказував, як хорошо, що був Яндекс ліквідіровано. Ти розумієш, перевбування рівня Бог. Тому... Люди добрі, я вам серйозно кажу, робіть теж свої невеликі дослідження на предмет, наприклад, товарів широкого вжитку. Українському суспільству треба зрозуміти, все, не буде Росії поруч. Росія далеко за перебріками, наша головна мета – це якомога сильніше відокремитись від них. І загалом, що далі кордону України, там от на схід, існує таке поняття в комп'ютерних іграх – терра інкогніта. От так і має бути для нас. Ні людей, ні товарів, нічого там для нас не існує. Ну, я з тобою абсолютно погоджуюсь. Звичайно, це дуже осоружний момент. Я думаю, що якби ж тільки з 1xBet було таких моментів. Ну, добре, будемо і ви будете, і всі, я думаю, адекватні люди будуть шукати тут російський бізнес. Мене тут ще от який момент цікавить, розумієш? От, з одного боку, це той момент, коли ми, типу, намагаємося їх вигнати в двері, а вони лізуть у вікно. Я що маю на увазі, дивись. Ну, це взагалі просто безпреділ, коли реально російський ігровий бізнес, до речі, наскільки я пам'ятаю, вже було тисячі випадків, коли доводилося, що саме через подібні ігрові схеми російські всякі розвідувальні мережі, наприклад, фінансували свою агентуру, бо це дуже зручно, насправді, через нібито виграші, кошельки передавати бабки, і ніби ж воно так, як би, вроді як, це ж типу легальний виграш, це ж не те, що там якесь фінансування. Тому це якраз схема дуже стара, як світ. Але мене цікавить от що, я не можу тебе про це не спитати, дивись, що мене дуже лякає, це я переходжу до питання взагалі інформполітики, тому що з ким же про це говорити, як не з людиною з Інформнапалму, речником Інформнапалму, зрештою. От дивись, мене дуже непокоїть останнім часом от що в українській публічній нашій всій інформполітиці. У нас є, наприклад, єдиний телемарафон, де у нас кожен вечір, особливо цим грішать прекрасний канал «Україна-24», Ріната Леонідовича Ахметова, нашого любимого, плюс там є ще канал «Рада», де і всі вони насправді, включають велетенську кількість різноманітної російської інфошлаку, інфогнилі. І включають їх всякі медведчуківські повії, типу там Наташі Влащенка і кого, які продовжують сидіти в ефірі, яких міністр Ткаченко захищає, каже, що вони ж вже просто, вони вже змінились, ви не розумієте. Плюс ми бачимо, як Офіс Президента вже не критикує криючись, займаючись, роздає паспорти росіянам, типу Невзорова. Всякі там Тоши Говнозади Геращенка займаються тим, що вони публічно просувають сюди росіян, розказують, як вони тут будуть паспортизовувати Латиніних, Дудей, там Шмудей, ну будь-який цей момент. Дивись, і абсолютно очевидно, що це вже не випадковість, це політика. Тобто чомусь, певна, що не менша частина людей, які знаходяться в оточенні пана президента у нас, вважають, що нам ніяк не прожити без хороших русських. І вони це впроваджують. Я хочу зрозуміти, може я щось не розумію, ми про це постійно говоримо з Мариною Данилюк-Єрмолаєв, але мені твоя думка цікава. Кому і для чого це потрібно? І чи дійсно ми не можемо перемогти в інформаційній війні без використання пропагандонських талантів товариша Невзорова, наприклад, і же з ними, яких там десятками включають кожен день ці персонажі? Певні лобісти в Офісі Президента, певні посадовці в Україні ще свято вірять, що таким чином, вербуючи, по-іншому я назвати це не можу, цих кацапів, вони можуть якось впливати на суспільну думку бидлонаселення Кацапстану. А як на мою думку, це хибне уява, оскільки там осиновий кол тільки серце вже допоможе. І це вже ми бачимо з досвіду того, що скільки загиблих кацапів приїхало з України, що там їхні мамки голосять, як вони розказують їхні самки, що потрібно їм робити в Росії. У мене просто людьми цих гуманоїдів не піднімається язик називати. Да? Так от, вони свято вірять, що всякі Невзорові, Латиніни і інша псевдолатентна ліберальна шваль може звертати і доносити якісь українські тезиси на руський мір. І так, може і можуть, друже, вибач, що переб'ю. Я ж не проти. В принципі, це усталена практика. Ну, візьміть ви його на зарплату там таємно, хай собі там ретранслює. Я цілком... А паспорти, паспорти для чого роздавати? От що мене від чого палає, ти розумієш? Поясню, тому що це свого роду уплата. То що російський паспорт, його ціна зараз рівна, напевно, ну, нижча ціні туалетного паперу обухів 65 метрів. Український паспорт – це є паспорт асоційного члена ЄС. Уже, да? Ми ж асоціацію отримали. Кандидата в члени ЄС уже навіть. Кандидата в члени ЄС. Кучі безвізових крутих країн. Український паспорт стало на Заході тримати модно. Ну, що ти асоціюєшся з Україною. З незламністю, з хоробрістю, з волею. И для их либеральных ареалов и имиджев это очень круто. Но вот я нагадаю просто, розумієш, у мене під час цієї війни трапився випадок, верніше їх два. Я вам розкажу про паспорт. В першому місяці війни один мій друг, він росіянин, він воював з 14 по 16 рік в правому секторі, пішов на бойовий розвідвихід в районі міста Чернігова туди. Угу. Він потрапив в полон. Так от, українська бюрократична система довго видавала йому учасника бойових дій за те, що він воював. І дійсно воював хлопчина. А потім просто вони не встигли видати йому громадянство України. Зараз є хлопчина молодий, до 30, який сидить в полоні в Росії, в тюрмі Лефортово. З українським УБД, але з російським паспортом. Який фактично отримує статтю «Державна зрада». Так? Мені невідомо, до сих пір я не достукався, чи поставили його на обмін. Ну, буду далі стукатися. Угу. Інший випадок. Дружина офіцера, яка вийшла з Криму разом з своїм офіцером. Він не зрадив присяги. Я скаталась 3 роки по баракам і казармам, коли він вийшов з Криму. Яка є його другою половиною, в цьому підтримують. Повірте, багато жінок, ну, Росією розпались, коли мужики виходили з Криму, оскільки вони виходили в невідомість. Реально невідомість. Вона з ним уже одружена більше 10 років, і більше 10 років в неї постійний вид на проживання в Україні, так? Да? А вона не може отримати паспорт громадянки України. А знаєте чому? Тому що у нас треба, щоб отримати всі документи на отримання громадянства, в російському посольстві отримати, наприклад, справку про несудимість. Вот. І третій момент. Мій побратим воює, до цього був волонтером. Він отримав громадянство України. Вони одружені вже 8 років своєї дружини. Вони подали всі документи на отримання громадянства України. Вони вже, блядь, рік лежать, їм ніхто не займається. Стукаються і всім байдуже. А якась шантрапа, яка розказує, що ми тут будемо строїти нову Росію, просто так з рук получає. Вибачте, а за що воюють ці пацани? От у мене пряме питання, вибачте, мені обурливо це говорити, це некрасиво критикувати владу під час війни, тим більше військовослужбовців. Але, нормально. Ну, йоб вашу мать! Да. Я абсолютно погоджуюсь. Вибачте, ну, у мене особисто, наші спільні з тобою заяви, Саша Махов. Звісно, ну це просто... Льоша Чубашев. Так. Ну, кому це? Мединський Макс. Багато ще людей вже, на жаль. Макс Лєвінчов, один вартий, якого стратили, як виявилося. Розумієте, і... Ну, ми дивимося на це все. От мені, наприклад, людина, яка займається на своєму рівні інформаційною політикою. Вроді, навіть щось іноді вийшло. Очень навіть не кисло вийшло. Давай, не прибідняйся, пане Макарук, не треба. І я дивлюсь на це все, і от я тобі ще відкрию велику таємницю. Як ти думаєш, скільки людей в спільноті «Інформнапал» мають державні нагороди за 8 років боротьби? Друже, я думаю, що ви взагалі дуже незручна структура, тому що ви постійно щось хочете, щось публікуєте і як-то, в общем, я думаю, ніхто. Абсолютно. У мене є один орден, який виданий мені, вибач, за волонтерську діяльність, тобто безпосередньо, коли я був з народного тилу, ще оттуда подав. І... Я коли дивлюся, що комусь якісь роздають медальки, розумієш, мене до цієї пори цікаво дуже, до речі, великі питання у мене до військової прокуратури і Служби безпеки України. Ну, дивіться, це офіційне звернення, можна сказати. Пан Микола Тищенко, народний депутат, виклав відео, де він отримував нагородний пістолет, внутрівідомчу відзнаку від вогнепальна зброя від нібито комбату якогось підрозділу. Згідно закону України, внутрівідомча відзнака вогнепальна зброя може видаватися згідно наказів міністра оборони України, голови Державної служби охорони, голови Служби безпеки України, міністра внутрішніх справ та голови Служби зовнішньої розвідки або ж окремим указом президента України. Питання, яким бісом якийсь комбат видає нагороди, які він фізично, згідно закону, видавати не може? От я цього не зрозумію. Це є стаття перевищення владних повноважень. У військовий час тим більше. Пане Михайло, у мене є відповідь на твоє питання. Просто ти розумієш, ти ж людина не дуже поінформована. Ну хто такий речник «Інформнапалму»? Що ти там ото знаєш? Сидите, ото копаєтесь, всякої фігні. Напередку бігає. Та ну, так хто зараз напередку не бігає, господи, там всі бігають, таке. А от пан Тищенко, він насправді тримає найважливішу ділянку нашої боротьби з російською нечистю. Він особисто на своїх плечах, котлетних плечах, виніс Мукачівський котел. А ти ж про це не знаєш. А ще був Косинський прорив прямо на угорському кордоні, розумієш? І от ти ж не знаєш, і оце от потякаєш на святу людину, Макарук. От як завжди. От як тобі вірити після цього, а? От як, скажи мені. Був ти в Мукачівському котлі? Ні. Ну от і все. І не треба тут, понімаєш, на Тищенка гнати. Розумієш, я просто дивлюся, я загалом великий прихильник того, що в незалежності від політичних симпатії, антипатії, загалом заборонити політикам чіпати армію. Ну, вибач, загалом чіпати політикам армію. От загалом, навіть прикасатись до неї не можна. Діючим, колишнім, опозиції, неопозиції. Мене дуже харить, коли депутати наші чогось одягають форму військової однострої. У мене питання. Я розумію, що я, наприклад, знаю деяких депутатів, як і... Ну, давай називати по іменам, окей, да? Рома Лозинський. Єгор Чернєв. Да, Єгор Чернєв, Рома Лозинський. Єгор Чернєв, Міша Бондар, батальйон Кульчицького. Це ті, хто я знаю, хто має право одягати. Коли дівчатки-припівочки приходять в однострой, у мене питання. Роман Костенко. В 18-му році, якщо не помиляюсь, Народний фронт останніми законами прийняв про покарання за незаконне ношення державних нагород, знаків розрізнення і однострій. Закон однаковий для всіх. для всіх без виключення. І депутатів в тому числі. Тим більше для мене депутат має показувати приклад виконання законів на території України. Прикладом будь. Я дивлюся, що одне теля у нас дівається, як не вцепляє якісь знаки розрізані. Це ж розумієш, був такий Кажем'якін, помниш такий? Конечно. Генерал СБУ. Який ніхрена не генерал, і поцепив генеральські погони і всі ржали. Це ж ми знайшли цю недолугість. Угу. Потім у нас інші беруть автомати і з ними фоткаються постійно, і то з різними автоматами. Я питаю, а як так може бути? У нас в батальйоні багато різної зброї. Два питання. А що ви забули в батальйоні, якщо ви згідно з законом не можете бути в ТРО, бо ви депутат? Угу. А другий, а ви в курсі, що зброю, яку вам вдають, вона записується в військовий квиток, і ви за неї відповідаєте? В тому числі кримінальною відповідальністю. Що це за шахер-махер? З чим хочеш, тим фоткаєш. Ну, це знаєш, ну, відверто, от для себе, дивлячись на це всі інформаційні маніпуляції, іноді хочеться, щоб у нас зайшов такий якийсь дядько зі сталевими яйцями. Я навіть не проти, якщо це буде Подоляк. Арестовича це не вийде. Я не знаю, хто це може бути. Богдан Буткевич. От про Подоляка ти зараз дуже даремно сказав. Зараз я тобі наступне питання про цього персонажа видам. І я мріяв би, щоб він ввів якісь норми, канони і поняття ведення інформаційної гігієни і політики під час війни. Вибачте, ну чому у нас нормальні журналісти кажуть, що новини з фронту згідно офіційних даних Генерального штабу України? І тут Купрій пише, ми 4 вулиці в Херсоні взяли з Мосійчуком. Ну знаєш, ну от ми тут все знаємо всі, а всі дебіли... Ура! Ми взяли 4, всі повелися. Це набрали лайків, тому подібне. Іноді одне пише, що ми взяли такий населений пункт, кацапи прозрівають і починають туди насипати, а ми ще там не закріпилися. І це втрати додаткові. І знаєш, що саме огидне? Ніхто не несе за це відповідальності у військовий час. Вони всі забули, що ручка і бумажка – це є теж зброя. І це теж є набої. В тому числі, які використовуються проти нас, нашими ж блогерами, журналістами, ідіотами, тому подібне. От тоді в мене до тебе, от ти сам на цю тему вийшов, тому як я з задоволенням, звичайно, цю тему підтримую. Дивись, у мене тут є кілька питань в цьому смислі. Питання номер 1. Дивись, от я хотів би, щоб ти знову ж таки, як речник інформнопалма, і взагалі людина, яка просто вже давно в цьому вариться і дуже добре знає, що таке інформаційна політика різних силових структур під час війни, під час різних її фаз. От проаналізуй, будь ласка, ефективність інформполітики, скажімо, нашої нинішньої. Я про військових не кажу, бо в мене ніяких питань до військових нема. Мені вистачає зведень Генерального штабу, от так, там все є. Хто хоче, той відкриває просто карту берез олівцем, і все там написано, сказано, тільки читай уважно, і все. Мене цікавить взагалі, от як ти оціниш, наскільки зараз йде... комунікація з суспільством. Тому що, ну дивись, найсвіжіший приклад, коли вже навіть секретар РНБО пан Данілов, про згаданого тобою персонажа, який колись у нас був співробітником в адміністрації президента Януковича, піарником Юри Інаківського і так далі. Ну, Подоляк, який дозволяє собі, маючи статус просто какого-то там радника, говорити речі, які потім приходиться дезавоювати на секундочку, наприклад, генералу Маркусу Міллі. Коли він каже, ну, вибачте, ми ж, в общем, як би, Залужним маємо справу, а не там, непонятно з ким. Тобто, ну, я про Люсю Арестовича не хочу казати, бо це просто шкідник, просто шкідник і ворог України. Те, що він говорить, це просто, коли він, наприклад, нещодавно заявив, що в українській армії жінкою бути дуже складно, бо її всі хочуть зґвалтувати. Це в воюючій армії, нормальна заява така. Я вже навіть не дивуюся, менше з тим. Я хочу зрозуміти, наскільки от тобі здається правильною така система, коли у нас є якийсь пул людей, які ні за що офіційно не відповідають, які є просто радниками, тобто ні за що, повторюся, не несуть відповідальності, тим не менше вони дозволяють собі говорити все, що завгодно, де завгодно, кому завгодно і про що завгодно. Натомість пан президент у нас говорить, що ми маємо бути як Ізраїль, а при цьому ми знаємо, що ізраїльська доктрина і британська, і американська говорить, що є один конкретний відповідальний посадовий там якийсь от чин, який виходить, дає інформацію і все. І більше ніяких коментарів, все тільки посилаючись на нього. От мені просто цікава твоя думка, знову ж таки, як речника інформнопалма. Це працює, не працює, ефективно, добре, чи може я тут просто накидаю на вентилятор? Тобі слово. Дивися, з першої війни, з перших днів я навіть хвалив інформаційну політику Офісу Президента. Вона була грамотно вибудена. А потім у них, ну вибачте, кого вважати речником адміністрації Офісу Президента? А я не знаю. Я не знаю кого, чесно. Дивись, я не знаю кого. Вибач мене, але от з названих тобі прізвищ, так? От, наприклад. Ну, Подоляк, Арестович там, да. Угу. Так я Подоляка менше бачу в зведеннях, в зводках, чим Арестовича. Постійно. Чим інших товаришів. Він толком та й не світить. Це ось щось цікаво. Проте це говорить про один великий косяк. У нас немає чіткої вибуденої ієрархії по напрямку інформаційної протидії. Пану Данілову я теж передам великий привіт, тому що пан Данилов би міг би уже давно внести на основі нашого розслідування той самий 1xBet санкційний список і затвердити раду населення. До нього дуже багато питань, повіри. О, є скільки питань. До пана Данилова у мене питання тоді, чого ж, як він розказує про колаборантів, у нас до сих пор в ефірах Наташка Влащенко, Макс Назаров, Діана Панченко і другі. Тому що є міністр Ткаченко, який їх захищає. І каже, що корисні люди. Національної безпеки України і оборони, яка мала б мати яйця і зробити те, що зобов'язана. Мала б. Я нагадую, що вона опікується в тому числі, згідно статті 17 і Конституції, інформаційної безпеки нашої країни. А якщо ми говоримо про інше, вибач, нас то вибігає Давид Георгійович Рахамія. О, да, різні втрати. Точно. Я казав колись на одному інтерв'ю про роль Арестовича, ти знаєш, вона в принципі важлива. Я поясню чому. В грамотному суспільстві і грамотному медіа ми маємо діяти різними аудиторіями на різні аудиторії. Тобто різні спікери для різних аудиторій. Арестовича була вибрана доволі неблагодарна роль. Він мав бути от заспокійливим всіх для пересічних домохозяйок. Його роль важлива, Богдан, я тобі поясню. Немає нічого гіршого для бійця в окопі, коли йому телефонує дружина в істериці. Розумієш, у нього тут бій, бійці за них ти відповідаєш, а тобі ще жена мозок проливає, що у нас це погано, у нас буде там те. Ну, вибачте, зрада філів, от вибачте, я підібрав це слово, да, по-іншому. Це я зрадофіл, якщо ти знав. У нас доволі багато, але є зрадофіли, які дають якісну аналітику для того, щоб хватку людини тиряли, а є, які просто говна на вентилятор накидають і створюють паніку в тилу. Для цього придумали заспокійливий засіб Арестович Плюс. І він справляв свою функцію перші місяці війни. Але він поламався. Ну, відверто. Цікаво, чому? Не знаю. Люди теж можуть втомлюватись. Але його роль була важлива. І залишається, в принципі, важливо, тому що, Богдане, хочемо того чи ні, але його слухають, да? Постійно. І багато велика аудиторія. Давай не будемо дивитися тільки тими мірками, які ми дивимося. Подивимося на мірки країни. Є, які сприймають більш розумну позицію. Тобто, типу, вони слухають там тебе, вони слухають Базара, да? Вони читають умних людей, умних аналітиків. А є люди, які загалом вибрали найграмотнішу позицію. Вони читають зведення офіційного Генерального штабу і розуміють далі між строк, що відбувається. Але той весь сирбор в наших гілках законодавчої, виконавчої влади, який робиться зараз і на даний момент в інформаційній політиці, як хаосом я назвати зараз не можу. Розумієш? Якби військові працюють еталонно. Зведення бригад, зведення військових там командувань, зведення Генерального штабу відбувається з першого дня війни доволі професійно, оперативно і якісно. Абсолютно погоджуюся. Іншим методом є те, що я дуже вдячний за це Генерального штабу на наших головних військових, які толком не сплять. З Генерального штабу все. Не пускають толпи журналістів, дайте інтерв'ю. Ну, вибачте, ну це дуже замучує. І мають розуміти, що війна спочатку, а потім все остальне. Тут еталонно зроблено. Щодо роботи Міністерства оборони, вже там відчувається, що немає такої військової дисципліни. Відверто. Ну, по інформації і по роботі. Хоча головна задача, яка Міністерства оборони в умовах війни? Шукати зброю, кормити армію, виплачувати їм зарплату. Правильно? І не коментувати нічого зайвого про війну, про те, за яку вони не відповідають, між прочим. Розумієш, я б Я там люблю я Зеленського, не люблю. На даний момент він є верховним головнокомандувачем. Він має право коментувати війну згідно чину, сану і вибору наших людей. А про Зеленського мова не йде, друже. Бачу, понятно. Але коли у нас кожен, хто хоче, виходить на брифінг і розповідає те, що його зовсім не стосується, я вважаю це проколом. Тут питання до тих людей, які загалом і в Офісі Президента мають формувати цю повістку. Тобто Подоляк. Угу. Я думаю, це вже рівень має бути вищий. Тобто Єрмак. Ну, і ще вищий. А вище вже нікого немає, він голова Офісу Президента, далі тільки Зеленський. А от Зеленський має сформувати цю чітку задачу, щоб була вибудена ієрархія перед війною. Це, вибачте, ну якби не дивно звучало перед війни, це його робота, оцінка його роботи, яка впливає на його подальший рейтинг. Ну, правду ж казати. І це має бути перейматися. Я тобі скажу, що мені дуже подобається, як з офіційних спікерів, як працює, наприклад, спікер Державної прикордонної служби. Да, згоден. Вишукана, дуже класно. Так. Як би хто не говорив там лихі слова, але той же саме Артем Дехтеренко, Служба безпеки України, він працює бездоганно. Це абсолютно. От зірець молодого спікера, який, знаєш, і може і рвати, і вносить певний креатив і все. Ну, звичайно, що найкращі спікери, зведення, найкращі ролики, які публікуються, це в силах спеціальних операцій Збройних сил України. Це топ-рівень і боги. І тут це треба відзначати цих людей теж державним нагородом, оскільки, ви знаєте, мені дуже прикро, коли таких спікерів, які пчолок, трудівниць, які працюють, про них просто забувають те, що інформаційний фронт – це є теж фронт, те, що треба допомагати цьому фронту, і те, що треба відзначати цих людей. Так, вони в тилу працюють, але, блін, ви зрозумієте, що щоб створити той ролик, це треба мати комунікацію безпосередньо з підрозділом на землі. Забезпечити їх всім, щоб вони могли це все злити вам інфу, опублікувати. І в кінці кінців це потім все гарно оформити і зробити так, щоб воно зайшло суспільству. При цьому всьому нічого лишнього не показати. Ти ж розумієш, що це, це шик. Угу. Я, насчет пана міністра Ткаченка, я колись розродився ж постом, ти помниш, про медіа людей легкої поведінки. Угу. Де розписав, що з ними треба робити. Видно, пан Ткаченко має свою, але для пана Ткаченка в мене дуже великі питання. Ти міністр культури і військової частини, ти входиш в Раду національної безпеки і оборони. Чому на фронтах безпосередньо, на місцях, ти не заповнюєш інформаційний вакуум, який іноді створюється? Де друковані видання військові профільні? Де вони? Я розумію, що перед цим в Народному фронті деякі персони, які, хорошо, і в БПП, просто рознесли в пух і прах крутіші видання, типу журналу «Кордон», який був дуже круто видавався, «Українське військо», да? «Наш флот». Їх немає. Немає періодичних військових видань. В Литві навіть є в їхніх стрілках, тобто аналога тероборони, свій журнал. Я його тримав, це класне видання. Вузькоспеціалізовано, але воно є. У нас в режимі війни цього немає. Нічого. Ну, розумієте? Мар'яна Безугла вже хоче видавати газетку. Військову. Під інфо чи що? Слухай, це не я сказав. Ти опять скажеш, що я на Безуглу жену. Це сказав Макарук. Всі бачили, це не я сказав. Вибачте, Мар'яна Безугла після її фраз типа «Рафік не виноват, это не я» і «Спробуй нагнати на військових» щодо скандальних законопроєктів, ти помниш мій один фейсбучний пост, який був адресований мені, він сказав «Щас». З 7 слів. Все, і законопроєкт ми потім відкликаємо. Да? Був визначений мною її психоемоційний стан, скажімо так, якщо коротко. Так от, розумієш, мене найбільше і дратує те, що з такими Мар'янами, з такими іншими асоціюють політики, які зв'язані з армією. Не з Єгором Чернєвим, який постійно катається, передає. Не з Ромою Костенком, який воює. Не з Михайлом Забродським, який воює. А от з такими недоліками, як кажуть в армії. І це біда. Зрозумієте, що не всі депутати погані. З моєю думкою, в українського суспільства є дуже велика проблема. Ми самі обираємо собі президентів, парламентів. Ну, хто б сказав 10 років назад, Зеленський буде президентом. Та, всі посміялися. Ну, ми самі це обираємо, а потім ми всі само одинаково ненавидимо ту владу, яку самі і обрали. Це говорить про те, що українці не здатні ще нести відповідальність за свій вибір, в тому числі політичний. От чим мені нравятся ядрені бабушки Юлії Владимировни, не постійно з нею. І щоб вона не впорола, вони за Юлю. І вони так само несуть відповідальність перед іншими бабушками, які голосували в дворі, знаєш, там, за інших політиків, тягнуть свій тягар. Це в чомусь є прикольно. Проте, люди добрі, якщо ви вибираєте владу, то вже будьте добрі її підтримувати, ви ж обрали її. Або ж будьте добрі критикувати. Якщо вона отримує критику і змінюється, то це є добре. Якщо вона еволюціює, якщо вона чує своїх виборців, то є, ну, те, що називають одні електорат, ну, правильно говорити, це громадяни, то це є чудово. І це є ознака зрілості суспільства, як політичного, українського. Це в мене є така I have a dream, помниш, як Королевська переробила промову Мартина Лютера Кінга. Угу. Ну, дивись, друже, я... Ну, скажу так відверто, я не зовсім з тобою погоджуюсь щодо ролі Олексія Арестовича. З одного боку, я розумію, для чого ця людина задумувалася, але той факт, що ця людина не просто зламалася, вона вже давно стала політичним інструментом. Ця людина, якщо це людиною, звісно, можна називати, дозволяє собі говорити речі, які, ну, я вже не кажу, що вони вносять розкол в українське суспільство і є дуже хворобливими. Ця людина постійно займається дуже шкідливими навіюваннями, які дуже погано впливають уже на обороноздатність країни. Вибач, коли людина говорить речі... Так. Ну, власне. І ця людина чомусь продовжує асоціюватися з інформаційною політикою влади. Мені це дуже не подобається, повір. Всі знають, я, чесно, я тримався від критики влади десь 2,5 місяці. Але, ну, далі, вибачте... Ладно, менше з тим. Я зайшов у Фейсбук, я вкупив цього анекдота. Розумієш? Якби ми не знаємо всіх їхніх закулісних ігор, тому подібне. Можливо, там є якийсь геніальний ход, ну, тому подібне. Але ми бачимо результат. Знаєш, в мене головна є така фраза, доволі некультурна, що чим мені подобається порно, там завжди результат на обличчі. Да? Так от, що ми маємо зараз, ми не бачимо цього результату. От мене називають дехто експертом, прості господі. Я як звичайний користувач інформації, я не бачу цієї вертикалі. Сьогодні один спікер, завтра другий, потім Кирил Тимошенко щось вибігає. Давайте ви розподілите, що виходить, наприклад, Данілов, він розказує про все і вся, і від дня процент жиров у маслі виходить. Да? Потім виходить, наприклад, той же самий Тимошенко. Він розказує, що бабушкам і дідушкам, як він поміг і які мости чиняться. Виходить, наприклад, той же самий, я не знаю, Подоляк розказує про військову буденність. Розподіліть ці ролі. Не може одна людина все тягнути. Це ж не все ще. Почекай, ще ж є радники у нас, саме страшне ще, є радники міністра внутрішніх справ, є Тоша Геращенко, який дозволяє собі постійно, зараз уже ніби ні, а 3 місяці він, от, виходить військові і кажуть, не публікуйте, будь ласка, удари, тра-та-та. Тут же Тоша викладає все. Потім виходить Андрусів, ще якісь ноунейми. А я тобі скажу, я не згоден, тут питання не до них. А до кого? До командирів і бійців, які зливають йому цю інформацію. Хорошо, ну а зачем він це викладає, скажи, будь ласка? Ну, тому що у Антона Юрійовича Геращенка телеграм-канал з'явився 23 числа, а зараз у нас за 3 місяці він один з топових. Тому що може, так? Тому що може. От це, не повіриш, але це так і є. Розумієш? Хороший Ізраїль у нас виходить, нічого не скажеш. Розумієш, і це біда. І це теж невизначеність інформаційної політики. Тому що, якби... Як би тобі сказати, я заходжу іноді в Фейсбук, якщо мені щось дуже допікає, або мені треба там з кимось перелистуватись, там то Міша, там з тими зв'язатися, з тими, там по волонтерці, все. Я вам відверто скажу, що інші всі моменти, я як звичайний військовослужбовець, якщо в мене є хвилинка, я роблю 3 речі. А, я пру свої речі, Б, я купаюсь, В, я сплю, все. Це вільний мій час. І він прекрасно для мене поки що, ну, я себе почуваю в цьому вільному часі. Я вважаю, що це дуже класно, дуже офігенно, тоді ці зробити речі. Проскільки іноді, якщо в тебе є можливість на війні спати, ти спиш. Це дійсно правда. Ну, ти завжди не висипаєшся. Проте, дивіться, інформаційну політику задають в тому числі і четверта влада. І коли, мені дуже прикро, коли я бачу в телевізійному марафоні телеканал Інтер, який 8 років подряд провадив і був головним провайдером ФСБшної акції «Безхребетний полк». 25 вже, більше бери, з перших днів свого існування. Так? І вони провадили цю акцію, і ми не бачимо ніяких вибачень перед ним. І дуже огидно бачити багатьох телеведучих, які клеймили полк Національної гвардії України «Азов». Медведчуківських шлюх. Давай речі своїми іменами назвати. Медведчуківських шлюх. І коли їх, ну, дійсно, як людей з низькою соціальною відповідальністю зараз перетягують на канали, вони інші роблять рубки, у мене тільки одне питання. А що ви будете дітям своїм розказувати? А їм похер. Вони в Україні жити не планують, так що таке. Позароблять бабла, звалять, як завжди. Ну, вибачте, в світ інформаційних технологій, інформаційної ери, ну твої ж діти побачать, що ти сьогодні з тим дружив, за ручку ходив, вчора з тим. І будуть виникати питання. Ви не розумієте, вони вже з Бандерою фотографуються. Михаїл, не можна бути таким узколобом, ну що ж ви. Посмотрите, Наталія Влащенко, між прочим, сфоткалась з пам'ятника Бандери. Она понимает свои ошибки, она работает на Украину. Ты знаешь, вы понимаете? Мені, до речі, ця ситуація в інформаційному плані нагадує старий добрий анекдот. Хочеш розповім? Давай. Приїжджає американський сенатор на військову базу, а там два підрозділи військових, говорять, а хто у вас крутіше? А в них там рейнджери і Дельта Форс. Ну, для нашого люду це рейнджери – це а-ля десантура, а Дельта Форс – це ССОшники. Угу. Я ж, давайте я вам зараз покажу. Ну, давай. Рейнджер, можна вас на хвилиночку? Прибігає такий рейнджер. Да, сер, слухаю вас. Рейнджер, бачите бетонну стіну? Так, негайно її знищить. Нам треба прохід, негайно. Цей біжить головою, ногами, б'є її, розбиває. Руки там кості вилазять, він повзе. Сер, ваша задача виконана, сер. О, рейнджери, це моща. А що ж може Дельта? Зараз дізнаємося. Дельта, можна вас на секундочку? Да, слухаю. Ось ще одна бетонна стіна, треба негайно її знищити, зробіть її, це важливо для нашої нації, да, без питань. Рейнджер, можна вас на секундочку? Відповідає Дельта. Те ж саме тут я використовую, знаєш, вони беруть там кукловоди цих всіх, і вони розбиваються в пух і прах, а хтось при цьому виконує задачі. І це вже дивишся. І хто ж ці задачі виконує, пане Михайло? Вибач, я просто, сорі, ну... Рекламні агенції, які працюють на телеканали в національному марафоні. Оскільки бабло рубати треба. І ті, хто тупа вата дивилась Інтер, Шмаш, побіжить дивитися Максимку чи там Діаночку на других телеканалах, тому що це знайомі лиця. Вибачте, ну є такий пласт суспільства і досі в Україні навіть під час війни. Ну, знаєш, це все питання тупо політичної волі. Ну, хтось заводить 1xBet сюди в Україну. Хтось заводить. Хтось зводить, печатать інформапам, хтось заводить нас в медіабан. Ну, ти подивися, ти ж незалежний журналіст, да, толковий. Ми даємо офігенну аналітику, правда ж? Дуже якісно. Я вас використовую, цитую постійно. Ти хоч раз побачив нас на національному телемарафоні посилання? А як вас можна ставити? Ви псуєте настрій. Там треба якогось русского експерта включити. Хто такий Михайло Макарук чи Антон Павлушко? Хто це такі? Якісь дураки непонятні. Українці. От Юлія Латиніна, вона розкаже, розумієш? От і все. Ну так, вибачте. У нас є поняття честі і гідності, тому ми не коштуємо 20 баксів. От бачиш таке. Ладно, пане Макарук, давай я тобі задам в кінці найтупіше питання, яке можна задати в принципі зараз в Україні і особливо військовослужбовців. Знаєш, раніше співакам там чи якимсь треба сказати, розкажіть про ваші творчі плани. А військовослужбовців тепер найбільш тупе запитання, яке при цьому треба глупо хлопати рісницями, як вміє робити на єдиному телемарафоні, треба задати таке питання. Михайле, скажіть, будь ласка, коли закінчиться нарешті війна? Перше, я тебе скажу, обрадую, що це не найтупіше питання. Знаєш, найтупіше питання найчастіше мені задають. А ну? Що там? А, що там? Де, блядь? Ну, оце що там? Ну ладно, ти давай по справі. Так коли війна закінчиться? Давай, розказуй. Через 2-3 тижні чи коли? Коли... Українські Збройні Сили будуть контролювати повністю всі адміністративні межі України станом на 01.01.2014 року. Тоді закінчиться війна. Ну, це логічно. Тобто довго ще, дуже довго. Я правильно? Товариство, зрозумійте одну просту річ. На мою персональну думку, ця війна закінчиться настільки швидко, наскільки і почалась. І більшість суспільства навіть цього не зрозуміє. От побачиш, я не Ванга, але побачиш. О, це вже прям цікаво, це вже цікаво. Ой, добре, ну що тут сказати, говорив би з тобою, говорив, в мене до тебе ще дуже багато питань. Я ще жити хочу, не треба, я молодой. Ну, тобі ще генералом будь, да? Чорним генералом, да? До речі, ні, ти потім, я з тобою спишусь, ти дуже здивуєшся про моє військове звання. Друзі, насправді це генералісимус, ну не всі ще це знають. Генералісимус Інформнапалм Михайло Макарука, якщо серйозно, та речник Інформнапалм. Дякую тобі дуже, друже, що знайшов час. Встигли так трошки пробігтися. Дякую вам за вашу роботу, про всякі гнид, яких треба реально гнати. Причому неважливо від їх національності. Ні, важливо, щоб, особливо, якщо вони росіяни. Це просто must have. Дякую тобі за те, що знайшов час. Ну і будемо продовжувати давати голос тим, хто дійсно має говорити побільше в цій країні. От такі люди, як Макарук і його колеги по Інформнапалму. Ну, мене звати Богдан Буткевич. Побачимось, почуємось. Слухай Київ. 98.